На устах мільйонів людей протягом останніх кількох днів ім'я Шевченка. Минуло 200 років, відколи у Моринцях задзвенів голос новонародженого хлопчика-кріпака. Чи могли б подумати його бідолашна мати, вдивляючись синове обличчя, що через сотні років не лише кожен українець знатиме його ім'я, але й вшановуватимуть постать генія фактично у кожній цивілізованій країні світу. В одній лише Україні встановлено понад 1000 пам'ятників Кобзареві. На кожному континенті йому вклонитись приходять українські емігранти та заробітчани. Звісно, Шевченко-поет живе у пам'яті багатьох доволі стереотипно, як автор, наприклад, Катерини, Заповіту чи Наймички. Однак крізь призму подій останніх 3 місяців його голос звучить гучніше і зрозуміліше. Цими днями ним промовляють найповажніші українці та хто щоденною роботою будує майбутнє держави. Щоб не хотя на весь світ почули, що діялось в Україні, за що погибала, за що слава козацька на всім світі стала. Не плач, не вопль, не скрежет зуба, любов предвічною сугубу. Відійти від стереотипів та знайти іншого Шевченка намагається відомий журналіст і письменник Юрій Макаров. Переосмислюючи образ, він показує його новаторським та модерним художником і поетом. Не лише бідним сиротою-кріпаком чи насупленим старцем, а геніальним митцем, всемогутнім у мистецтві його часу. Як Шевченко грається не лише з простором, не лише з образами, а й з часом, і з самим собою, і ми розуміємо, що це жені спроста. Він не випадково так сталося, що от, значить, знаєте, народний геній, який сам не розуміє, не усвідомлює, що він робить, а у нього от виходить геніально. Все він розумів від початку і до кінця. Своє бачення Шевченка іншого бачимо у 4-серійному фільмі «Мій Шевченко», де розкривається людина, яка не лише писала чи малювала, а яка жила. Хто скаже, що це не Шевченко? Тільки стриваємо. У 40-му році Шевченко не такий. Таким він стане через 20 років. А у 40-му він ось такий. Що це означає? Випадковий збіг? Чи, може, поступово поет почав свідомо ліпити себе, навіть свою зовнішність, згідно з творчою програмою? Про Шевченка зняли багато кінострічок та документальних фільмів. Свіжий – від режисера Сергія Проскурні, представлений на Майдані. На екрані Шевченка втілювали знаменитий Іван Миколайчук, Амвросій Бучма, Сергій Бондарчук, Тарас Денисенко, Дмитро Франько. За творами генія поставлені фільми «Катерина», «Назар Стодоля», «Наймичка». Радянська пропаганда до схочу використовувала образ для плекання міфічного братерства, кровної спорідненості російського та українського народів. Ви можете не волноватися, господин Кулеш. Вашою судьбою ніколи не заінтересуються ні поляки, ні русські. Не смію надіятися їх браті-українці. Надихнув Шевченко і музикантів. Іншого звучання набув уривок з поеми «Катерина» у виконанні рівненського гурту «Одзвінта». Пісню презентували на проєкті «Нова пісенна Шевченкіана» Національної радіокомпанії України. Україною та за кордоном прокотився флешмоб «Весь світ читає Шевченка», ініційований активною молоддю Українського католицького університету. Як умру, то поховайте мене на могилі. Серед степу широкого, на вкраїні милі. Що плани Широкополі, і Дніпро, і Кручі. Було видно, було чути, як реве ревучий. Живетіві також присвятило Шевченкові великий проект, де найвизначніші українці, дисиденти, митці та герої України пояснять своє бачення Тарасових життя і творчих виявів. Як ми будемо рецитувати Шевченка «Степи запродані жидові німоті»? Якщо так, звичайно, ті слова не викинеш, вони є. Це є відображення тої історичної реальності. Розмаїті заходи, присвячені Кобзареві, триватимуть цілий рік. І попри таку насиченість, певне постать генія далі берегтиме ще багато таємниць, які відкриватиме знову і знову у майбутньому. Наталія Критович, Денис Фурдин, Живе ТІВІ.